фронтовий драйв. Насправді це настільки приємні почуття, що я б сказав, що це найкраща робота, яка існує у світі. Перше, я її просто побачив, це був парад чи 2008, чи 2009 рік у Києві. Я її тоді вперше побачив. А потім, коли попав на них на службу у 2019 році, я навіть не знав, що я буду командиром такої потужної системи, що просто радості, чесно кажучи, не було меж. Це безотказний такий міні-завод, який 100% виконує свою задачу. Хоча вона і морально устарівша, але якби не вони, було б нам набагато складніше. Починали ми з перших днів, з Києва почали. В Києві, правда, було тяжкувато, але ми свою роботу виконали. Потім з часом нас перевели на харківський напрямок, працювали в тому напрямку на початку літа, десь місяці півтора. Наші основні цілі – їхні склади, їхні БК, їхня техніка, допомагаємо піхоті. Робота є найближчої перемоги. Україна понад усе. Привіт, зброя! Пішов туди, де я щось розумію. За кордоном навчались, швиденько навчались. Отримали нові гармати і вже працюємо на них. 5 діб був курс, і інструктори були дуже вражені швидкістю навчання. Як ми це все швидко запам'ятовуємо, у них їхня армія, цей курс такий самий проходить десь місяці 2. Якщо не помиляюсь, вони нам так розповідали. А ми за 5 днів цей курс запам'ятали і працюємо, виконуємо бойове завдання. Точність у неї дуже добра. Якщо брати старі зразки, то приблизно там ми на ціль витрачали 30 снарядів. А тут буває таке, що 2-3 снаряди і цілі нема вже. У нас є ціль, ми розуміємо, за що ми боремось, ми розуміємо, чому ми тут сидимо, там, коли мерзнемо, коли ще щось. Ми розуміємо, чому ми тут. А у них, чому вони прийшли? Вони самі не знають. Як я от дивлюсь в інтернеті різні інтерв'ю вже з полоненими, вони їм задають питання, чому ви тут. Вони якісь два слова не можуть докупи зв'язати, щоб об'яснити, чому вони тут. Нас ніколи не здолати. Після 16-го року я активно займався військово-патріотичним вихованням в системі Джура. України, там джура-прикордонник, джура-десантник, джура-оборонець. І саме цікаве, що в березні, в Ірпіні, коли були мені предані в роту десантники 80-ї бригади, двоє з них підійшли до мене. Такий випадок. Кажуть, патрон, ви нас не взнаєте, ми з Ужгорода. Каже, та ні, молоді, здорові, мотивовані хлопці. Каже, а пам'ятаєте, ми проходили у вас вишколи? І я кажу, і як? І каже, дякуємо, і тепер ми є військовослужбовцями Збройних сил України, славетний 50-ї десантно-штурмової бригади. Все знадобилося, фактично всім, чому ми готувалися до війни, вишколи, вивчення зброї, вивчення тактик, виживання в умовах, все згодилося. Одно шкодую, що мало. Ми встигли дуже мало людей підготувати. Дуже мало, на жаль. У масштабах цієї війни це дуже мало. І буремні ці часи, ця війна вказує, що ми воїни. Останні події вкажуть, що ми не просто воїни, ми файні воїни, ми добрі воїни. Ми дуже швидко навчаємося, ми дуже швидко вміємо перемагати. Ми стійко тримаємо оборону, ми любимо свою землю.